Здесь был гараж с инструментами, там скутер, мопед, машина была. Вот это была летняя кухня. Как мы ее покупали, вообще, ну, там не было ни полов, ничего. Оно все было внутри, печка развалена, все, ну, обгоревшее такое, все черное. Це все, що залишилось від будинку після пожежі. Жінка розповідає, 5 років тому приїхала з чоловіком з окупованої території та придбали будинок у Сиротиному. Тут було состояние дуже ужасне. Этот дом продавався за $1000. Ми знайшли хозяйку, вроде как бы, последнюю родственницу. С ней договорились, что не было документов никаких на этот дом. Нічого не було. Подружжя підписали розписку на купівлю будинку, в'їхали та почали робити ремонт. Аби відновити документи, звернулися до суду, але переоформити право власності на себе не встигли. Так як платить государство на хазяйку дома, ми з нею пишемо заявлення, оформляємо це все. Робимо ось таку от довіреність. Коли починають виплачувати гроші, вона розторгає цю довіреність. Вас звати ніяк, і ви ніхто. Ми всі закони знаємо, ми проконсультувались, ви грошей ніяких не отримаєте, і як хочете. Журналісти Суспільного зв'язались з власницею будинку Валентиною Чеботарьовою. Зустрітися жінка відмовилася, прокоментувала телефоном. Ми його не продали. А де видно, що ми продали його? Сказали, будемо давати розстрочку. Ну і так, і останній день нічого не дали. І не прописалися, і нічого там не робили. Документи вони взяли обманним путем. Вони сказали, дайте документи, а ми вам гроші віддадим. Ну ми ж повірили, ми через суд заберемо документи. Поруч з сім'єю Аніканових проживає Валерій Хілько. Про своїх сусідів каже так. Вот 116-й, вот напротив, Витя с Олей жили там где-то с 15-го года, 15-16-го года они сюда переселились и постоянно тут жили. Подделывали домик, ремонтировали, это было у них все запущено вообще. Там в летней кухне до них и никто и покупать не хотел. Адвокатка Ірина Чудовська каже, отримати матеріальну допомогу у 300 тисяч гривень подружжя не зможе. Єдине, що може зробити на теперішній час, може зробити та сім'я, яка проживала в будинку 5 років, це звернутися до суду з позовом про розірвання цього договору, визнання його недійсним і в порядку реституції отримати назад свої кошти, які вони за цим договором сплатили. Натомість на матеріальну допомогу від держави тепер розраховує Валентина Чеботарьова. Подружжя Аніканових написали листа до керівника Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації Олександра Стрюка. Залишились проблемні погорільці, ну, люди, які, у яких згорів будинок, але права власності там не оформлені. На жаль, постанова Кабінету міністрів чітко визначає, компенсацію отримує власник 300 тисяч на одну сім'ю. Є випадки, коли є спір між власниками, коли є там брати, сестри, які між собою, на жаль, не можуть дійти згоди. Ми нікому не відмовляємо. Такі справи ми відкладаємо. Найближче засідання комісії щодо виплат відбудеться 20 листопада. Нагадаємо, розпочалася пожежа 30 вересня. Через пориви вітру вогонь із соснового лісу перекинувся на хати. Тоді у Сиротиному згоріло понад 450 будинків. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.